Доїхати та вижити. Проїзд у громадському транспорті Львова влітку перетворюється у справжнє випробування. У переповнених маршрутках температура в салоні подекуди сягає 40 градусів. Не рятують ані відчинені вікна, ані люки. Спекотно, дуже спекотно. Кондиціонери не працюють. Відкриваються люки, вікна, але якщо сильна спека, то воно нічого не допомагає. Спекотно, чому не спекотно? А в транспорті ні, не відкриваю вікон, бо то скозняки. Може протягнути шию, голову, вухо, туди лічитися, треба багато грошей. Підприємство, що обслуговує 53-й маршрут, нещодавно закупило 10 автобусів з кондиціонерами. До кінця місяця, розповідають, планують збільшити парк ще на 2 автобуси з системою клімат-контролю. Значно проблемніше зі старим транспортом. В старих маршрутках це неможливо. Хіба в тих нових автобусах, ну, але скільки це коштує, вартість, я навіть не знаю. Це дуже дорого. В наших мерседесах один був несправний, ну, 1015 обійдеться, тільки полагодити і заправити кондиціонер. У трамваях ситуація дещо краща. Хоча системи кондиціонування і не працюють, однак місця там більше, тож у вагонах не так душно. Нам комфортніше трошки, прохолодніше тут, і лише через це ми вибираємо трамвай. Тут ніби комфортніше, прохолодніше, менше людей. До слова, з близько 600 одиниць громадського транспорту кондиціонери є лише у 70. Міська рада натомість прийняла рішення. Так, усі майбутні закупівлі транспорту, автобусів, трамваїв та тролейбусів передбачатимуть обов'язкову наявність кондиціонерів. Зараз готується тендер по повторному оголошенню, процедура по повторному оголошенню тендеру на закупівлю став автобусів, які будуть обладнані кондиціонерами. Також місто готує закупівлю 100 тролейбусів з автономним ходом. З'являться у Львові вони вже у 2023 та 2024 роках. А поки, аби врятуватися від пекельних поїздок, що можуть спровокувати запаморочення, медики радять брати з собою пляшку води, віяло та вологі серветки і регулярно протирати відкриті ділянки тіла. Ірина Ткачук, Максим Ощіпко, «Правда тут», Львів.